Її метафора – це кава-медитація. Лежачи в кроваті вже, розслаблюючись, подумайте про те, яку радість та бажання допомогти відчували, коли комусь задонатили, чи залишили гарні чайові, чи сплатили рахунок в ресторані, подарували подарунок. Яку радість ви від цього отримали та та людина, котрій ви це подарували. І ця радість поливає ваше насіння, яке ви засіяли. А насіння маленьке, плід з його буде в 10 разів більше. Наприклад, якщо ви задонатили комусь 100 євро, плідом буде 1000 євро. Якщо ви задонатили комусь 300 євро, плід буде 3000 євро в вашому реальному житті. Бажаю всім гарного фінансового достатку.